Різке похолодання змушує нас замислитися, якою ж буде погода найближчим часом. Тож до нашої студії ми запросили народного синоптика. Це Олександр Миронов. Пане Олександре, добрий день. Дякуємо, що ви прийшли до нас. І знаємо, що ви багато років відслідковуєте погоду. І знаєте, якою буде зима, чи буде прохолодним літо. І усі питання можна ставити вам стосовно тієї погоди, на яку ми очікуємо і розраховуємо. Тож перше питання в мене до вас буде. То оце холоди зараз прийшли. Це вже на увесь час, чи все ж буде потепління? Ні, це короткий період буде. А далі воно десь в кінці місяця тільки вже настануть такі температури, що буде кінець вегетації. Угу. Тобто в кінці місяця можна буде чекати на тепло, так? А скажіть... Ні, в кінці місяця наоборот на холод. А, на холод буде. Оце зараз трошки тепла. Розминка. Трошки розминка перед холодом, ви маєте на увазі. Зараз буде тепло. Тепло десь пошти неділя. Дощ закінчить свої роботи там і так далі, більш-менш. І поласується сонечком, а то ми літом сонце не замітили. Літом було добре сонце, літом було. А от чи ви визначаєте, коли є найвища температура, коли найнижча, в якому році, і ось чи є у вас такі показники? Я займався цим. В принципі, наші синоптики офіційно дають нам такі прогнози. В принципі, я по ним строю погоду. По цим аномаліям, як можна сказати. Но в то же время є одне, понимаете, як воно строїться. Я дуже багато літератури переклав шмати, щоб розібратися в цьому. І саме перше, є звізда Мага, семиконечна звізда. Оце те, що нам досталося від предків. І, в принципі, я вважаю, що наші предки це на Україні були, які більш-менш розложили погоду. Більш-менш. Так, а як вони її розкладали? З яким принципом? У нас є 7 планет основних. І потім семиконечна звізда. І далі переход з учетом високосний рік, невисококосний рік там і так далі. Воно одне за одним по зірці, по цій переходи одне в друге. Так що. Так, це ж, якщо ми так це все розрахуємо, от як ви кажете, то ми маємо більш-менш точний прогноз. Він пов'язаний з тими планетами, які є, так? А як же тоді аномалії, які бувають, коли буває дуже висока температура, наприклад, або дуже низька? От як ви це пояснюєте? Розумієте, саме основне, допустимо, ми по звізді Мага, семиконечній звізді, ми определяємо год, який він. А потім... Що ви маєте на увазі? Який рік? Це високосний чи невисокосний? Ні. Чи що? Є рік, вважайте, Сатурн, Юпітер, Марс, Венера, Луна і так далі. Оце отак. Тобто, який він по характеру. Якщо брати цей рік, він іде по Марсу. Так. І що тоді він характеризує собою? Він що характеризує? Понімаєте? Це така планета, вона водна по Скорпіону. Це раз. Виходить, весну ми побачили, яка вона. І холодна, і вважайте, що з дощами там, і так далі, аж занадто було. Паводки були цього року. Да, аж занадто. І в то же время, вважайте, літо перевернулося. Літо було дуже теплим. Так, оце ж виходить, опять же, той Марс гарячий. Гарячий Марс. Гарячий Марс. Якою буде осінь і зима? Якою буде осінь? Понімаєте, осінь буде, з переменами. Угу. А чого з переменами? Марс, він такий і є, і гарячий, і в то же время водний. Тобто і вода буде, і в кінці місяця може і сніг піти. Угу. Отако. Тобто холодний все одно буде? Так, все одно холодний. Холодно в кінці цього місяця вже чекати? В кінці цього місяця вже холода.
це такі холода, які ну, покажуть, що все остановиться, ну, рослини всі перестануть жити. Ну, це ж нормальний стан. Нормальний все одно навесні. Приходить время. Так, восени, навесні там або відроджується, або скидає вже своє листя і переходить до зимового періоду, так, коли вона отак просто у спокої. Ну, оце в цьому році, виходить, це десь кінець місяця, 26, 27, 28, 30, оце воно становиться все. Тобто, хоча потім тепло ще буде, ну, вже короткий період, ось після цих холодів короткий період буде, буде потепління, ну, бабє літо. А, бабине літо нам оце, треба чекати. Оце зараз, так. Оце зараз бабине літо. Так, да, зараз почнеться, воно трошки тепліше, і підніметься температура, ну, більш-менш, і це продержиться, ну, десь неділю, може, чуть більше. Ну, це ж завжди так, бабине літо завжди було десь тиждень. Ми саме в жовтні чекаємо на бабине літо. Сподіваємося, ну, оце похолодання, яке пройшло, ну, оце пройшло. Ну, должно було пройти, ну, 3 неділі назад. Нам ще пощастило. Да. А з чим то було пов'язане? Чому з цього року так багато тепла було у вересні? Ну, оце ж вам і Марс. Оце він, виходить, в такі роки він, виходить, ну, дає холод раніше. А в цьому году зложилося так, що він оце аж коли похолодало. А тобто ви вираховуєте все згідно тих планет, на які ви спираєтеся, дивитесь характер цієї планети і бачите, що вона може дати по погоді. Якою буде зима в Марсі, от як ви сказали, Марс. Який, от яку зиму він нам дасть? Холодно. Дуже холодно буде. Холодно зима. І, ну, виходить, і потеплення буде періодично. Воно придаває мороз і потеплення, тому що Марс він і так. А от скажіть, будь ласка, чи часто у вас так бувало, що, наприклад, якийсь рік був зовсім непередбачуваний? Тобто ви розраховували, що ця планета повинна бути саме такою за характером, а вона показала інші результати. Чи таке траплялося? Практично ні. Практично є характеристики тієї чи іншої планети, вони добре розроблені і по старим документам, і по новим документам. Ну, це може от по Сатурну бути холодно. Ну, Сатурн – це і той же Уран, може щось бути неординарне. Ну, от в цьому році я жду, допустимо, це по Марсу. Оце в кінці місяця можуть бути такі заморозки, непередбачувані з снігом і так далі, ну таке щось натворити, голольоди, ну оце таке. А ви от розробили такі розрахунки, у вас є, так? Можна подивитися, будь ласка, пане Олександре? Що це тут таке? Розрахунки таке. Я по знаходжу, от, допустимо, от який рік. Таблиця, який рік він іде по Марсу, чи потім 26-річний. І у вас тут є іще і температура, графіки, що помісячно ви розрахували на 2023 рік, опади також на 2023 рік. Ну, це ви робите для себе, так? Щоб розуміти? Ні, я це для товаришів, так, для хто запрошує у мене щось. Прогноз, я це їм таке даю. А он зверху, то виходить, цифровий варіант. Оці графіки в цифрах. Угу. Для чого? Виходить, в мене за 100 років є матеріали комісарської опитної станції, яка дає прогноз, вона вже 100 років у неї. Оце я в неї переписав. І по ним я знаходжу рік аналогічний якимись прошедшими роками. От там от по графіку дивіться, 23-й, а йому роки, які нижче написані. Це аналог... 1909, 1966, 1947, 1928 і 2004, так? І ми тут бачимо, що приблизно схожі, ну от, наприклад, 2023 році, а це ви... Значить, що тут є у нас? Температура, так? Температуру можемо побачити.
Температура і кількість опадів. І кількість опадів, так? Ну, тут є в міліметрах опади, і тут є і температура. Ну, приблизно так, ну, може на 2-3 градуси є різниця. Так. А від чого залежить ця різниця? Оце, допустимо, рік, як я його прораховую. Там чітко по астрології це. Це астрологічні дані, це, так? Ні, дані астрологічні, але я знаходжу той рік, в якому ці дані співпадають. І я таких, допустимо, я знаходжу це десь за 50, за 60 років, чотири даних. Пане Олександре, але ж ми бачимо, що потеплішало зараз, і багато років ми вже слідкуємо за тим, що все ж стало набагато тепліше. Як тоді? Тоді виходить, у вас не зовсім співпадають ті дані, про які ви казали, що ті були ще 100 років тому. Ви розумієте, я от хотів показати вам оцей графік. Угу. Ось дивіться, це графік за 100 років температура. Так, бачимо, що піднімається і опускається. Да. Угу. Ну, пучок, ви бачите, воно просто не розходиться. Угу. І ми попадаємо в оці приділи, попадаємо. Кожен рік. Ми не перевершили ні разу. І зараз, якщо брати цю температуру, може йдемо по якомусь верхньому приділу. Але ж ми все одно помітили, пане Олександре, ми все одно з вами помітили, що стає зима не такою сніжною, що немає стільки опадів, що все одно у нас стало набагато тепліше. Підвищення. Всьому в свій час. Ось у цьому році подивитись, що таке зима, і що таке відлига, що таке тут, як вона буде нам тошнити, як воно буде литися, як воно буде лідянити і так далі. Тобто цього року ви вже знаєте, що цього року буде холодною зимою? Наступний рік вже зовсім буде тепліше. І ми тоді скажемо, та потепліло. А в цьому році скажемо, холодно. Ось так. Ну, насправді, як ви вважаєте, чим ми можемо користуватися? От саме такі дані, які свідчать про оті планети, так, які є сім, ось вони якраз відповідають температурним показникам, які можна відрахувати, і ви отак бачите, що протягом 100 років приблизно десь оці графіки співпадають. Правильно, так? Я зрозумію. Воно все співпадає. Ну, допустимо, от якщо подивитися. Угу. Дивіться. Любий рік берете. Угу. Любий рік. І в то же время он, 7 планет. Так, от сім планет. Так, тут ми бачимо, що так, з таблицями. І кожен рік, він, допустимо, у нас є 30 днів, і вони кожен по-своєму, кожен рік виражаються. Чого? Різниця в тому, що, допустимо, наша погода залежить від сонця. Від сонця, в якому воно градусі знаходиться в період всього року. В то же время є знаки зодіака. А знаки зодіака складаються з дальніх планет. І виходить, одна планета нам дасть біду, а друга не дасть. Який рік? Допустимо, по Марсу, ту планету по Марсу, вони якось сходяться, ото нам біда. Ну, цього року не буде біди? Ну, як біда? Війна. Ну, ні, я маю на увазі біда, то в нас і так одна загальна на всіх, то зрозуміло. Ну, я маю началась. На увазі з приводу погоди. Чи додасть все ж той Марс і ще і погодні умови додасть, погані? Додасть. Як весною то вважайте. Коли були паводки, так? Паводки, ото, воно лило і так далі, і не могли посіяти, не могли в поле вийти і так далі. А це тепер по-другому буде. А тепер сухіше, буде холода. Сухіше, будуть. Холода. Пане Олександре, дякуємо, що попередили, як то кажуть, так, але сподіваємося на краще і будемо думати, що, можливо, приготувавшись, ми зможемо врятуватись від тих холодів, які, як ви кажете, на нас будуть чекати. Тож, Олександр Миронко сьогодні був у нашій студії, народний синоптик, і ми за вашими спостереженнями якраз з'ясували, що буде, і як на ваш погляд, і сподіваємося, що частіше треба звертатися до книжки. Понимаєте, я там все зложив.
Ну так, так. Згідно вашої книги, ми розуміємо, що температура час від часу повторюється. Ось, так? Тому будемо сподіватися, що все буде добре з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Зустрінемося з вами вже завтра, а випуски наші ви зможете завжди побачити на Ютубі. До побачення.